Міжнародний день дитячої книги – час, коли паперові видання з малюнками виходять на перший план. Сьогодні говоримо про дитячу книгу з гостею, яка прийшла до нашої студії, Еліна Заржицька. Ми вас дуже любимо, завжди чекаємо. Дитяча письменниця, освітянка, принесли з собою ваші книги. І не тільки мої, але загальні. А, загальні книги, так. Ми зможемо сьогодні поговорити трошки про дитячу, саме про дитячу книгу, про те, як діти зараз люблять читати. Вони завжди любили читати, і їм подобаються малюнки, і подобаються книги, все це розглядати. Такий дивовижний дитячий світ. Чому ви обрали його? Ну, саме його, для своєї творчості. Важке питання. Дякую. Я ніколи не замислювалася над цим. Мабуть, тому що залишаюся дитиною десь там дуже глибоко. Не знаю, мені з дітьми дуже приємно, дуже весело, дуже цікаво. І взагалі, якщо от приходять герої, то вони зазвичай от саме дитячі. Пані Еліно, пригощайтеся чаєм, будь ласка, дякую. Тільки приготували для вас. Дякую, дякую. Якщо діти залишаються, от ви кажете, так, дітьми надовше, так, з книгами, я думаю, так, вони залишаються, вони фантазують, шукають якісь пригоди. Так, звичайно, і чим краща, цікавіша книга, чим вона яскравіша, тим більше вона приваблює дитину. Ми говоримо про те, що дитину треба залучати до читання обов'язково, її потрібно привчати читати, бо дитина читаюча, це вже людина думаюча. Так, звичайно. А як зараз, от, з вашого досвіду, чи діти хочуть більше, мабуть, комп'ютерних ігор, так, ніж книжок? Ні, ви знаєте, оскільки я пишу для молодшого шкільного віку більшістю, то тут я можу сказати, що завжди під час зустрічей мені дуже приємно, що діти активно реагують, активно зацікавлені, слухають, радіють. Звичайно, треба і гумор використовувати, і щось серйозне. В творах, і, так? Так, звичайно. Є діти, які щось намагаються вже й самі писати. От нещодавно зустрілася з колегою 3 клас, розказав, що почав писати роман. І запитував, роман? Так, і запитував мене, що робити, коли в нього натхнення закінчилося. Не може продовжити. А бачите, як колеги, вони такі, вони розпитають, а що можна порадити дітям? Ні, працювати. Де ви шукаєте? Якщо проза, то тут ніякого натхнення не може бути. Можливо, поети скажуть по-іншому, але прозаїки, особливо ті, які працюють з великими формами, то тут вони можуть сказати вам, це праця. Кожного дня треба сідати, і от під час роботи вже надходить натхнення. А деякі прозаїки говорять про те, що у них історії якось живуть самі по собі, і вони просто їх дуже швидко записують. Це звичайно так. Іноді приходить герой до тебе, і якщо ти його не запишеш одразу, він може піти, образитись і піти. А часто до вас герої так приходили? От часто прийшов один, а я не можу записати, лінуюся зараз. І тепер важко пригадати. І типу так, насправді я вже було зрозуміла, що 3 книги мають бути, а тут лінуюся я таки. Пані Еліно, розкидаюся. Вночі приходять, може, в снах? Кому? Так, одна приятелька, письменниця зі Львова, розказувала, що сюжет фантастичного роману до неї прийшов у вісні. Я спочатку так, якось трішечки скептично до цього поставилася, але потім, знаєте, мені наснилося прям ціла книжка. От можна сідати і записувати. Теж я ж кажу, що все не встигаєш. Хоча є такі письменники, які дійсно серед ночі встають і записують. От, наприклад, Світлана Талан, вона для дорослих пише, але ми часто дуже з нею спілкуємося. І вона розказує, що вона носить папірці з собою і лежать біля дивану. Отак встала, так, записала, зранку вже все. Да, записує, бо потім можна забути. Щось цінне таке. Я розумію, бо це часто зустрічається. У нас також буває таке. Я вас дуже розумію. А пані Еліно, хочеться показати ваші роботи. Ой, це не моя робота. Я хотіла похвалитися, бо це хрестоматія з краєзнавчим компонентом для 5-7 класів. Мені дуже приємно, що сюди увійшли також і мої твори. Тут письменники з усієї України. От бачите,
От, і ми троє увійшли сюди. Ольга Рєпіна, Леся Несторівна Степовичка і я. Тобто от від Дніпропетровської області троє письменників, які увійшли до такої... А з якими творами? Що тут увійшло? Ну, тут увійшли мої легенди. Дві у Лесі Несторівни теж, тут і про Петриківку є вірші. Ну, тобто, от, я ж кажу, краєзнавчий компонент, це мається на увазі, що про свої землі, про свої міста, про свої села люди пишуть частенько. Ну, от саме оце таке от десь. Таке але є. Малюнків немає, так? П'ятий, сьомий клас вже вважається, що вони дорослі, вона не їм не треба оформлюється вже настільки. Але, бачите, яскраво все одно. Тобто... Письменники є, фото письменників є. І, до речі, тут QR-кодом можна дізнатися про письменника більше, про кожного. От, бачите, є таке от. Сучасний зразок. Так, сучасний зразок. Вже дуже, ось так дуже використовують так оформлюються книги, книжки. Оформлюються. А так. Хто видання де видавництво було? «Соняшник» – це харківське видавництво, 67 тисяч наклад, тобто по всіх школах розійдеться. Бачите, як приємно. Дуже і це приємно, добре, так, що є зараз люди, які можуть прийти до школи, так? Можливо, в різні вони в кожній надходять області до бібліотек, усіх навчальних закладів. Тобто, і вам просто теж можна прийти, наприклад, поспілкуватися, коли вже буде режим у нас. Ну, якщо так, офлайн, якщо запросять, о, вже рік ми, знаєте, сумуємо. Письменник без зустрічі все ж таки сумує дуже сильно. Намагаємось якось обійти онлайн зустріч. Зустрічі проводимо, ну це трішечки не те, звичайно. Ось такий підручник, це цього року він вже буде? Наприкінці минулого року він вийшов буквально перед Новим роком. Угу. Ну і діти вже з наступного року зможуть вчитися і так, для себе брати. Так, я думаю, вже почав брати надходити, так, ну. Чудово, наскільки чудово. Ось так. Це є. Я не відстежувала, але... Це є. Далі. Минулого року вийшла ця книжечка. Теж у Харкові видавництво «Талант». Ось така книжечка, чудова, яскрава. Можна? Будь ласка, трішечки, фамілія. Звичайно, от, як на мене, малюнки все ж таки більше розраховані на дівчаток. Хоча я писала це для всіх. От, бачите. Дівчачі малюнки, це значить що? Вони трішечки, знаєте, от, дійсно рожеві динозаври. М'які, м'які, такі добрі, добрі. Навіть коли динозаври тут б'ються, вони такі от смішні, бачите. Угу. Динозаври, вони завжди такі, вони ж не можуть бути злими дуже. Ну, ні, ну. А знаєш, як для дітей і мультфільми, і книжки. Ну, я скільки... намагаюся все ж таки, щоб дійсно були вони добрі в мене. Ну, хіба ж це може бути він злим. Подивіться, в нього такий носик, в нього щось тут такі очка цікаві і посміхається завжди. Видно, що кожен герой, він несе з собою щось особливе, в нього ж свій характер. Так. Я ж кажу, що я розкидаюся, от насправді, бо я ще й освітянка, і мені хотілося теж щось таке цікаве зробити. Це заняття з основ безпеки життєдіяльності для перших-четвертих класів, це вже повністю розробка урока. Вчителька може взяти, це і позашкільний захід можна провести, тобто розказати дитині, як поводитися в той чи іншій ситуації, повністю літературна тут є частина, додаток такий. Колись ми робили електронний збірник. Мами просять пам'ятати теж про безпеку дитячу. Тобто дитині там і віршики, і казки можна було почитати. Ну, щоб в легшій формі так, це сприймалося. Так, так. І воно теж частково увійшло сюди. А тут 16 років, коли повінь, наприклад, або як переходити дорогу правильно, для чого дуже зебра. Така от, дитині, от, знаєте, дуже тут і навіть є такі маленькі сценки, тобто можна розіграти з дитиною, там тваринки діють, і дитина краще, ну, це запам'ятає чудово. Все, але що тільки якби ще зробити малюночки, так, як там думаєте? Там є малюночки, є, але вони, ага, не кольорові, ну, просто, ж, ну, це ж методичний посібник. Ну, це не для дітей, це для вчителів. Для вчителів, тому, ага, так. Так. Ясно, для дітей був би інший, так? Ну, звичайно, угу. Якщо б це була книжка, це було б іншому уроку, це для вчителя. Для вчителя. Так, так. Дуже добре.
добре, що є ось така книга. Я пам'ятаю, що раніше це віддавали для вчителя, щоб він сам розробляв, щоб він уроки так, шукав. Так, вони мають розробляти, але отут вже готово. Ну, це дуже добре. Це така допомога для вчителя, ще тим більше я теж подумала, з такими так. варіантами. А оця валіологія для дошкільнят, ну, сюди увійшла літературна моя частина, бачите, закладки спеціально зробила. Це інші автори, але я як автор літературної частини увійшла отака видавництво «Ранок», от, бачите. І це все у вас останнім часом так, все це вийшло? Так, це за рік. Буквально. За рік так, роботи? За рік. Пані Еліно, так плідно та працюєте. Ні, ми навпаки затормозилися декілька проєктів, декілька книжок. Ви ж розумієте, зараз такий час, що всі страждають від того. Тому ми більше перекинулися на створення електронних книжок. От буквально ми днями, вчора вийшла на Фейсбуці, можна подивитися, електронна презентація онлайн електронної збірки «Панхав із UA». Ну, яким чином ми почали її робити? Наприкінці минулого року до мене звернулася зі Львова бібліотекар і каже, у вас, можливо, є оповідання або казочка про собачок. Бо, ну, немає про песиків нічого такого, ну, мало дуже. Про котів багато, от про песиків мало. Кажу, в мене нема, але буде зараз. І почала звертатися до своїх колег-письменників, звичайно, у кого є віршики про песиків, в кого є казки, оповіданнячка, будь ласка. І от таким чином ми назбирали на цілу книжку 29 письменників, але, ну, віршів багато. Оце все ввійшло так, туди, так? Так, сюди вже, і тут є і загадки, і вірші прекрасні, і, звичайно, оповідання, дуже добрі, такі чудові. Ілюстрації робили діти зі Львова, до речі, з Ізмаїлу, там дуже активна бібліотека для дітей, вони приєдналися до нас наші, і прекрасним чином ми оформили з Рівного, до речі, навіть з Болгарії декілька малюнків надійшло, бо і письменниця там Анна Багряна, це її донька теж малює. От. І в нас вийшла така книжечка. Назву я придумала, але ну, дуже довго думала, як би вони, ну, як зреагують. І поділилася зі своєю колегою, нашою письменницею Марією Дружко з Кам'янського. І вона каже, буквально через декілька годин вона до мене зателефонувала, каже, що ви зі мною зробили? І читає мені вірш, а я от написала. Тобто тут тепер є програмний вірш такий. Співзвучно це все вийшло, бачите, з вашою назвою. І захотілося всім приєднатися. Так, так, так. І скільки там є от, взагалі учасників цієї? Учасників 29, але 29. Творів дуже багато. Тут я ж вірші не порахуєш, бо от від одного письменника могло бути 5 віршів, або 3, там, або навіть і більше. Вона така об'ємна виходить, так? Так, більше 100 сторінок. І я вам скажу, що електронна, оскільки вона безкоштовна, можна її подивитися на сайтах наших Дніпропетровських обласних бібліотек для дітей і для молоді імені Михайла Світлова. Тобто заходьте, будь ласка, користуйтеся, там є спеціальний вже розділ «Електронна бібліотека» або «Електронні книжки». Ну і ще скажіть, будь ласка, ще раз, як називається, щоб люди знали? «Панхав із UA». До речі, там стоять дуже… Дуже легко запам'ятовується. Дуже, да, «Панхав». Там дуже багато книжок, бо минулого року я вже започаткувала таку серію. Вони змінили світ. Ви знаєте, я подумала, що для наших дітей, старшокласників, для педагогів теж не вистачає такої літератури саме неперекладної з інших країн, а саме нашої. І тепер на тих же сайтах бібліотек можна знайти книги. Видатні композитори світу, дуже пишаюся, бо авторка отримала коронацію слова за цей збірник. Потім видатні історики світу і видатні фізики світу. До речі, якщо істориків писало декілька осіб, наших письменниць молодих, то фізиків писала одна людина, до речі, вона фізик теж за першою своєю освітою, Олена Швець-Васіна, це наша письменниця дніпровська, поетеса, композиторка, і от вона про фізиків, дуже цікава книжка така. А далі ми продовжили, зараз працюємо над
книжкою «Видатні письменники світу». Отже, скоро бачите, вона... скільки зараз вже є варіантів різних, так? Всі, тобто не тільки друковані, всі зараз в інтернеті, але... А в електронному варіанті теж дуже багато чого цікавого є. Дуже багато. І можна знаходити, дивитися, можливо, там теж є і малюнки, так? Тобто, ну, так, є. Щоб ну, можна там було і фото, побачити, і фото. Ну, тобто, портрети цих письменників, так. Ну і трішечки оформлення. Звичайно, ми намагалися, щоб до кожної книжки було таке цікаве. Бачите, як зараз змінився світ, і ми тепер теж змушені долучатися до різних форм. Навіть свій роман з Ольгою Рєпіною, яку ми писали у співавторстві «Убитий антиципатор», ну це для дорослих, ми виставили на сайті обласної бібліотеки для молоді. Теж у вільному доступі, він вже розійшовся наклад, тому ми мали право вже виставити його. Пані Ліно, ще ось тут і остання. Ага, ви побачили так, книжечку. Побачила цю книжечку, просто вже часу майже не залишається, хочеться обов'язково її показати. Я тут виступила як літературний редактор. Це з Рівного дівчинка, 11 років, бачите, вона мені підписала, тюті. От. А її молодша сестричка малювала. Ось як так, в такому ну, тут віці написано, вже я відгук всього. Робила для того, щоб книжечку видали. Ми робили відгук. Ось така яскрава книжечка. Ну, це з Рівного просто мені надіслали так? її в подарунок, так. Від бачите, юної пані, авторки. Вже, дуже приємно, з вами, справді. З вами діти спілкуються, питають досвіду, намагаються щось зробити і також не сперечаються, а бачать, що ось, звісно, хочеться отримати щось цікаве від вас. Так, вони з повагою ставляться. Це так? дуже приємно. Це дуже приємно. Коли підходять до тебе, питають, там, в яких розказують якісь ситуації складні, вони потрапили, що робити, навіть таке. Ну, буває, дійсно цікавляться, яким чином я прийшла до літератури. Ну, багато чого запитують, і дійсно цікаво дуже. Пані Ліно, я дивуюся, скільки роботи було зроблено. Це за рік ви, так? І ще ну, у вас є ще там і газети, ні, так? Ні, газета, і це я просто хотіла похвалитися і сказати, що ось в газеті «Наше місто» завчора от теж розказується про нашого пана Гава. І, звичайно, мені було дуже приємно опинитися в такій шановній компанії, бо тут розказується не тільки ж про мене, навпаки, це більше йдеться про Валентина Чемериса, письменника, який працював на теренах Дніпропетровщини 40 років. Потім він переїхав до Києва, народився в Полтавщині, але він автор історичних численних романів. В нього є книжка, яка увійшла теж, вона вивчається в школі. До речі, ми з ним колеги і в цьому, бо теж мої козаки увійшли. Легенди про козаків, і я козак у морського царя служив, теж вивчаються в 7 класі. Ну і тут Вітя плюс Галя. Його. Так. Ось так, пані Ліно. Повість про перше кохання. Можна вже пишатися тим, що зараз є, і тим, що зараз потрапить до школярів і до дітей молодшого шкільного віку, і взагалі тим доробком. А мені найприємніше це те, що у вас таке активне спілкування з дітьми відбувається. Тобто, ну і з педагогами теж насправді, бо я дуже часто розказую педагогам саме про письменників Дніпропетровщини, які... Ну, взагалі, хочеться побажати вам успіхів, плідної праці, такої ж, можливо, вам хочеться більше чогось зробити. Я знаю, кожному письменникові хочеться, щоб те, що приходить, встигнути, записати, занотувати, ну і взагалі, щоб світ побачив більше ваших видань. Тому будемо чекати вас ще у нашій студії, обов'язково, пані Аліно, приходьте. Дякую, але додам, не тільки моїх, а якісних видань. Якісних, а у вас завжди якісних. Вони такі, звичайно. Бажаємо дякую. Вам гарного настрою, гарних вихідних, нехай все буде добре, залишайтесь відкритим і до побачення. Добре.